каналі «Ера». Підсумки вівторка, 21 липня. Головні події дня, що минув. До вашої уваги. Обшук у Центрі оцінювання якості освіти. Його керівництво Генпрокуратура закидає службові зловживання. У Дніпропетровську оголосили про початок набору до нової патрульної поліції. Вже у листопаді на вулиці міста мають вийти більше тисячі полісменів. В Україні хочуть запровадити бальну систему штрафів для водіїв, а квитанції з фото та відео доказами порушення надсилатимуть смс на мобільний чи електронну адресу. У кабінетах керівництва Українського центру якості освіти правоохоронці провели обшуки. Як повідомив генеральний прокурор Віктор Шокін, їх підозрюють у зловживанні службовим становищем та скоєнні тяжких злочинів, яких саме очільник ГПУ не уточнив. За результатами обшуків нікого не затримано, про це повідомляється на офіційному сайті Міносвіти. Там також заявили, що ця ситуація на вступній кампанії жодним чином не позначиться. Генпрокурор зі свого боку висловив упевненість, що затримані таки будуть. Проходить спеціальна операція спільно з Генеральною прокуратурою України, СБУ України, МВС України по затриманню. Проводяться інші слідчі дії високопосадовців Міністерства освіти України. Там є такий український центр оцінювання якості освіти. Наразі є всі підстави вважати, що керівництво цього центру зловживали своїм особовим становищем і скоїли ряд тяжких злочинів. Я впевнений, що сьогодні вони будуть затримані і на подальшому суд буде вирішити питання про їх арешт. Між тим, зараз Служба безпеки перевіряє заяву генпрокурора Шокіна про можливу загрозу його життю. Для самого міністра освіти Сергія Квіта ситуація довкола центру і його підлеглих видається підозрілою. Його дивує те, що усе це сталося у розпал вступної кампанії, і від силовиків Міносвіти не отримало підтвердження, які вказували на порушення у діях чиновників. Квіт впевнений, у центрі працюють порядні люди, він їх знає давно і радить ГПУ шукати тих, хто справді шкодить Міносвіти. Зараз, каже, тут багато роботи і без цього. Зокрема, освітяни хочуть спростити вступну кампанію та продовжити зовнішнє незалежне оцінювання до 27 липня. Передусім для кримчан, які хочуть вчитися в українських вишах, які на півострові позакривали окупанти. Водночас Сергій Квіт заявив, продовжувати вступну кампанію для мешканців окупованого півострову у Міносвіти поки не збираються. Поки що ми не плануємо нічого продовжувати, тому що треба розуміти, що ми щось продовжуємо тоді, коли ми маємо спеціальні запити. Ми не маємо зараз ні скарг, ні запитів. Тобто ті люди, які вирішили вступати, вони вступають. Якщо у них російський атестат і вони нічого не зробили, щоб отримати український атестат, вони не можуть поступати. Це от однозначно. Вони можуть до 27 числа попитатися получить украинский аттестат. А сегодня 21-е, 27-е, 6 дней. Нереально. Поэтому могу посоветовать им набраться терпения, верить в нашу пробивную силу и на следующий год пытаться еще раз. Боротьба за бали. Зовнішнє незалежне оцінювання у 2015-му випускники складали за новими правилами. Цього року тестування об'єднали з державною підсумковою атестацією, скоротили термін реєстрації та встановили пороговий бал. Подолавши його, випускник зможе подавати документи у вищі навчальні заклади. Однак є багато тих, хто ці бали не набрав. Відтак дорога у виш цьогоріч закрита. Наші кореспонденти розбиралися з особливостями вступної кампанії. Схвильований Саша вже декілька годин чергує біля приймальної одного з провідних вишів столиці. Усі тестування, які проходив, склав. Однак, каже, цьогорічне ЗНО було організоване аби як. У хлопця є знайомі, котрі взагалі не набрали потрібної кількості балів. Знаєш, виходить, ти приходиш на екзамен, на ЗНО, і ти отримуєш одразу же, за те, що ти прийшов, ти отримуєш 100. В більшості університетів і інститутах, виходить, там начальні бали йдуть зі 101 балу. Тобто ти приходиш, даєш правильний відповідь хоча б на одне,
на одну відповідь на ЗНО, і ти вже можеш кудись поступати. А тут ти отримуєш, наприклад, як було таке, 7 з фізики отримав хлопець, і в нього всього 7, а не 107. І він вже нікуди не йде з фізики. Є абітурієнтів запитання до змісту самих тестів. До слова, деякі завдання з української мови та літератури були суто філософські. А варіанти відповіді на них були схожі, взагалі абсурдні, кажуть випускники. Тож багато з них вже подали на апеляцію та вимагатимуть анулювати результати завдань. Однак задовольняють апеляцію далеко не всім. На сьогоднішній день у нас подано апеляцію, подали апеляції 7,5 тисяч абітурієнтів. Це дрібниця. Якщо у нас було 812 тисяч тестів, у 6145 випадках, це 81%, апеляція не задоволена. Тобто залишилась та оцінка, яка була поставлена під час перевірки. Я готувався по програмі. И были задания вообще не по программе. Ну не знаю, как-нибудь намутили. К сочинению задания. Самые трудные были. Там вообще можно было по-разному подойти, смотря с какой стороны посмотреть. Украинский одноклассник один не сдал, один из класса, со школы один. А почему? Ну ему одного балла не хватило. Цьогоріч вступна кампанія – справжнє випробовування для абітурієнтів. Суттєві зміни є у самому процесі оцінювання. Тести з української мови та літератури вперше стали обов'язковими. Відтак майже з 300 тисяч випускників кожен десятий пороговий бал не подолав. До університетів цього року не потраплять абітурієнти, які не мають мінімально необхідного рівня знань для того, щоб навчатись в університетах. Ми повернули в українську освітню традицію, таке поняття, що виявляється, екзамен можна не скласти. Уже точно студентами не стануть 22 тисячі осіб. Тисячі переселенців через війну складали тести не вдома, деякі взагалі не встигли на ЗНО. Учасників АТО, які пропустили оцінювання, до вишів зараховуватимуть за вступними іспитами. А тих, у кого хтось із батьків загинув на війні, поза конкурсом. Більше пільг немає. Також серед головних нововведень цьогоріч до вишів приймаються сертифікати тільки 2015 року. Щороку програми і дисциплін, і атестації державної змінюються. Це потрібно визнавати. І людина, яка готувала себе в 2008 році до незалежного зовнішнього оцінювання, її підготовка буде відрізнятися до тих програм, які складали діти чи абітурієнти в 2015 році. Десь, можливо, не додивилися, десь не допідготувалися. Відтак, тим, хто цьогоріч не отримає звання студента, освітяни радять вступити до коледжу чи професійного ліцею. А випробувати долю та ще раз скласти ЗНО випускники зможуть вже наступного року. У Мінську під час засідання тристоронньої контактної групи узгодили текст документа щодо відведення танків та конкретних видів озброєння калібром до 100 міліметрів. Про це повідомив чинний очільник ОБСЄ Івіца Дачич, який сьогодні також брав участь у переговорах. Він виступив також за врегулювання питання із організації проведення місцевих виборів на Донбасі восени. Працювала сьогодні і підгрупа із гуманітарних питань. Під час її засідання було узгоджено, що Червоний Хрест візьме участь у переводі засуджених, які перебувають у в'язницях із частини окупованого Донбасу, безпосередньо на території, що контролюється українською владою. 36 нових броньованих автомобілів боронитимуть українські кордони від агресора на Сході. Держава посилює оборону, зокрема, поблизу Маріуполя, уздовж берегової зони. Про це під час ознайомлення із перебігом навчань військово-морських сил на Миколаївщині заявив Петро Порошенко. Зокрема, 3 батальйони та 1 дивізіон, оснащені технікою та сучасним екіпіруванням, поїдуть до Маріуполя зміцнювати охорону морського кордону. За словами глави держави, наші армійці готові давати адекватну відповідь бойовикам і російським найманцям. Я дякую всім вам за героїзм, за вірність традиціям, за наполегливість та відданість у відродженні морської слави України. Переконаний, що з такими козаками, як ми неодмінно відстоїмо і здолаємо агресора.
Дніпропетровська поліція вийде на вулиці у листопаді. Боронитимуть спокій городян 1100 полісменів. Про такі плани заявив прем'єр Яценюк у Дніпропетровську. Там разом із очільником МВС Аваковим глава уряду оголосив про початок набору у нову патрульну поліцію міста. Пообіцяли платити дніпропетровським патрульним стільки ж, скільки і столичним – від 8 до 10 тисяч гривень. Разом із міністром юстиції Павлом Петренком прем'єр ознайомився із роботою Дніпропетровського центру надання безоплатної правової допомоги. Цей орган надає допомогу не лише малозабезпеченим, але й учасникам АТО. Усі вони можуть отримати безоплатний захист адвокатів чи консультацію. Для того, щоб їх швидше реєстрували, для того, щоб їм швидше видавали земельні ділянки, для того, щоб їм швидше і в повному обсязі видавали ті соціальні пільги і гарантії, яких вони потребують. За минулу добу Україна втратила одного свого бійця, ще один поранений. Вночі від обстрілів бойовиків потерпала станиця Луганська. 4 години по ній гатили із гранатометів. Тепер у місті немає газу і електрики. Обстрілювали бойовики і позиції українських військових, розташовані дещо східніше. На решті ділянок Луганського напрямку було спокійно. Натомість традиційно гаряче на Донецькому напрямку. Упродовж 5 годин військових обстрілювали із мінометів та артилерії неподалік Світлодарська. Ціллю бойовиків був стратегічно важливий міст. Довкола Горлівки вели безладну стрілянину, із танків та артилерії обстріляли житлові квартали Авдіївка, а також тамтешній коксохімічний завод. Не припиняє ворог і розвідку небом, за останню добу над зоною АТО пролетіло 12 ворожих безпілотників. В Україні штрафи за порушення правил дорожнього руху будуть нараховувати за бальною системою. Відповідний закон тиждень тому ухвалили депутати. Документ також передбачає, що квитанції з фото та відеодоказами порушення в автоматичному режимі надсилатимуть поштою власнику авто або на мобільний телефон чи на електронну адресу за бажанням. Про штрафні нововведення далі у сюжеті. За незначні порушення на дорозі українських водіїв незабаром не штрафуватимуть. Натомість запровадять бальну систему 150 на рік, які можуть лишитися або ж згоріти. 20 балів правоохоронці зніматимуть за незначне перевищення швидкості, недотримання вимог дорожніх знаків та порушення правил проїзду пішохідних переходів. 30 балів заберуть за порушення при переїзді перехрестя, проїзді на червоне світло та розмови по мобільному за кермом. І 50 балів згорають за значне перевищення швидкості, обгін оперативних служб або стоянку, що блокує рух. Якщо протягом року сума бонусних балів перевищила позначку 150, власника авто покарають гривнею, навіть якщо під час порушення кермував не він. Я навіть з учнями, коли задають питання, я говорю, я вам зараз дав машину, ви поїхали. Приїхали через час, камера засняла, ви, спасибо, ви ушли, а мені прийшов штраф, да, як от цей факт буде. Опять же, буде виноват хазяїн машини. Оскаржити штраф водій має право, але вже після сплати. Погасити половину суми потрібно вже протягом 5 банківських днів з моменту отримання квитанції. Інші 50% протягом 30 діб. Інакше штраф зросте втричі, кажуть юристи. Тобто чоловік лишається законного права оспорити дане рішення суду. Тобто, а він буде мати тільки регрес і потім, хто непосередньо сидів за рулем. Порушення фіксуватимуть автоматично камери відеоспостереження. Вони по країні встановлені. Щоправда, МВС підрахували, не вистачає ще 2000 приладів. Але грошей на їхню закупівлю немає. Вітчизняні експерти переконують, проблема не в кількості камер, а в їхньому розташуванні. Якщо дійсно є місця в Києві, наприклад, чи там проблемні, замість того, щоб там стояли камери, там їх не існує. Взагалі. У нас вони стоять десь там, де дійсно може бути спірне питання. Більш швидше проїде автомобіль чи більш повільніше. У нас стоять камери не з метою ліквідувати проблему, а з метою заробити на порушення. Законопроект є дієвим інструментом для протидії корупції, кажуть юристи. По-перше, система автоматизована, а по-друге, скасовує так звані штрафні вилки. Раніше була між правонарушеннями сума від і до, яку треба було платити, уплачувати. Наприклад, за завершення дорожньо-транспортного происшествия була сума штрафа від 340 до 425 гривень. В даному випадку це буде у нас сума тільки 340 гривень. І так во всіх статтях, які предусматривали цю вилку, виходить, буде мінімальна сума штрафу. Щоправда, правозахисники побоюються, аби за низькі штрафи не підштовхнули водіїв до порушень, а відтак і не спровокували хвилю ДТП. Але нова поліція заспокоює.
Бальная система дает возможность человеку осознать свою ошибку. Он осознал, вот, и с него никто ни денег не берет, ничего, ему не бьет по карману, все хорошо. Он просто потерял определенную сумму баллов. Но когда он их уже потерял, с него берут деньги и до него, ну, доходит. Я думаю, это хорошо, это правильно, это дать человеку. Вроде как что-то потерял, там, эти баллы, но в тот же момент ничего особого не потерял. Но понял, что не надо нарушать. Що ж до серйозних правопорушень, як то керував на підпитку або спричинив ДТП, традиційно позбавлятимуть прав за рішенням суду або штрафуватимуть майже 3,5 тисячі гривень. Зараз закон чекає на підпис президента. Знову прославився 205-й виборчий округ у Чернігові. Народні депутати з радикальної партії Андрій Лозовий та Ігор Мосійчук влаштували там масштабну бійку. Вони побили одного із тамтешніх кандидатів у нардепи журналіста Олексія Дурнєва. Інцидент стався у залі для прес-конференції. За словами Дурнєва, він сидів в очікуванні брифінгу Олега Ляшка. Аж тут увійшли соратник радикала і накинулися на журналіста. Стягнули із крісла, почали бити від кулаків радикалів. Постраждав і Олександр Барабошко, товариш Дурнєва і теж кандидат у нардепи. Йому вибили зуб. За словами Барабошка, дісталося і Василю Кучаку, теж журналісту і теж кандидату. У нього розбите обличчя та підозра на струс мозку і перелом ребра. Радикал Ігор Мосійчук у свою чергу розповів, що Олексій Дурнєв із товаришами дискредитував його поліцилу і демонстрував зневагу до Олега Ляшка під час прес-конференції. Тим часом один із учасників бійки у Чернігові, депутат-радикал Андрій Лозовий, може незабаром втратити імунітет. Відповідне подання вже підготувала Генпрокуратура. Лозового підозрюють у низці кримінальних правопорушень проти основ нацбезпеки, громадського порядку, авторитету органів держвлади. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Лідер радикальної партії Олег Ляшко разом із соратниками зніс незаконний паркан у зеленій зоні Кордівка, що у центрі Чернігова. Його поставили дві фірми – столична і чернігівська, які планували там забудову. Не чекаючи на рішення столичного апеляційного суду, вони знищили півтори сотні дерев. Не завадив їм і мораторій міськради на вирубку зелених насаджень. Олег Ляшко обурений тим, що міліція ніяк на це не реагувала. Відтак він особисто завалив паркан і попередив забудовників, що не дозволить позбавити чернігівців відпочинку у лісі. Як тільки ви побачите про те, що знову спроби поставити забор, чи заганяють якусь техніку, негайно повідомляйте. Для того, щоб ми зупинили цей бандитизм і щоб ми більше не дали. Хватить вирубувати дерева. Вирубали вже 152 дерева. 152. Тому більше ні одного дерева ми не повинні їм дати вирубати. Більше того, тепер треба думати, як відновити ці дерева. Можливо, давайте проведемо акцію, щоб посадити нові дерева. Але те, що вони роблять, незаконно вирубують дерева, значить ми повинні це зупинити. Ніякої забудови тут не буде. Немає для цього жодних законних підстав. Ще один футбольний майданчик відкрився у Чернігові за ініціативи Ради регіонального розвитку області та Федерації футболу України. Це вже третій за останні два тижні. Усі поля придатні навіть для міжнародних змагань. На новому майданчику вже зіграли перший матч, причому зіркові команди. У 29-й школі Чернігова справжнє свято. Тут з'явився футбольний майданчик. Ганяти м'яча можна буде в будь-яку пору року. На полі штучне італійське покриття і хороший дренаж. Новий газон уже випробували Федерація футболу України та Чернігова. Вони зіграли там матч. Андрій Ярмоленко представляв міську команду. І грою, і полем футболіст задоволений. Поле хороше, я думаю, що дітям буде радість грати і займатися спортом. Так що я думаю, що побольше би таких полей у нас не тільки в місті Чернігова, а по всій Україні. Капітаном чернігівської команди був керівник Ради регіонального розвитку Сергій Березенко, за ініціативи якого і з'явилося тут поле. Прекрасне враження, прикро, що програли, але це серія пенальті, це лотерея. Тому я думаю, що нічия була б справедливим результатом, поле прекрасне, нехай воно служить дітям довго-довго. Основний час матчу закінчився з рахунком 3-3. В серії пенальті Федерація футболу України таки перемогла чернігівців. За останні два тижні це вже третій такий майданчик у Чернігові. Перші два – у 19-й та 27-й школах. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбуватиме вже завтра. Тоді побачимось. Тримайтеся.